Найсвященніший, владику Його слави, день Вознесіння Господа Христа, ми раді вас вітаємо в нашому домі, побителі і хрещеннику Христа. У цьому домі, у глибокому підпілі, замешкав наш отець Петро Біло і сестри Пресвятої Євхаристії, а разом з ними вічний і живий Господь. У цьому щодня літургія вершилась тайкома за хиївчан, за церкву, за державу, за панування Бога у людських серцях. Пройшли роки, Господь наш милостивий, свободу церкві зволив дарувати, обити вчу на свою більшу славу і користь туж схотів розпитувати. Щоб тут горнулись серцем до Ісуса, присутнього у Євхаристії Христа, черпали силу, істину і наснагу, і не зійшли з дороги вічного життя. Ми просимо уклінно вас, владико, благословити і усвятити дім оцей, щоб кожен, хто у ньому буде жити, зміг відчути, як сильно любить нас Отець. Із ваших уст Господь сам промовляє, Він дав вам владу управляти на землі, і все, що зв'яжете, на небі укріпляє, і на заклик ваш зсилає ласки всі. Прийміть велику, як знак прихильності і визнання, ми ваші діти, а ви наш духовний батько, ми вам віряємо наші душі і серця. Мучилася дитина, дай я тебе поцілую. Слава Ісусу Христу! Ще дякуємо преподобні сестри, улюблені в Христі співбраття в монашестві, священстві. Дорогі в Христі, брати і сестри, бачите, Господь нас трошки милує, з неба посилає нам своє благословення через ці краплі дощу, правда, бо наша земля без дощу не плідна є, тому Господь завжди, завжди благословляє нас. Знаєте, я десь пригадав мені, правдоподібно, 36 років тому назад, тому я казав, це ви ще звідси заходив, з цієї сторони, ту сестричку тут бачив разом з отцем, це 36 років тому назад, тому один італійський можновладець сказав, що монастир є громозводом Божого гніву. Тобто так, як громозвод відтягує ті природні зібрані атмосферні сили, правда, щоб не руйнувати будівлю, так монастир, який молиться, є тою Божою благодаттю для народу, який немов стримує справедливість Божу над людьми. Тому сьогодні дійсно буде таке гарне дійство в нашій єпархії, де черговий раз ми посвятимо цей дім молитви для того, щоб тут завжди горів світильник Божої прослави, а з другої сторони, щоб вимолити в Господа Його захисту і Божого благословення для нашого народу, понадуже для нашого воїнства, щоб воно силою Божою перемогло окупанта. Бо сьогодні Україна бореться з духами злоби, ненависті, пімсти, тобто ми кажемо, бореться з темрявою зла. Нехай Божа благодать, Боже благословення всіх вас тут благословляє, а порядок благословлення буде наступне. Ми зараз, як священнослужителі, увійдемо до тої каплиці, одягнемося і вийдемо назовні. Слава Ісусу Христу!